Фотографії представлені на виставці «Благодійність крізь призму об'єктива. Маленькі історії з життя реальних людей». Ці світлини, розповідає одна з організаторів Яна Желябіна, ставлять перед кожним питання – а що ти зробив особисто для знедолених? Фотовиставка спонукає творити добро. Очі дітей з фотографій кличуть – ми чекаємо на тебе вже сьогодні. На фотографіях зображені меті благодійності. Благодійності в культурі, в мистецтві, в освіті, в спорті. Також зображені меті благодійності в житті громад і взагалі показано нелегку долю людей, які зображені на світлинах. Мета даної фотовиставки – це привернути увагу людей до благодійності, наповнити їх певним таким енергією та також любов'ю до тих людей, які потребують допомоги. Герої фотографій показують приклад, як ставати багатшими, віддаючи багато, і як ділити щастям, будучи обділеними, каже Яна Желябіна. 40 світлин обрані з 6 сотень робіт багатьох фотохудожників України. Їх тернополяни зможуть побачити в Українському домі «Перемога». Тернополяни можуть відвідувати дану фотовиставку щодня, будь-коли, вона є безкоштовною. Також надихатися цими добрими справами, робити добрі справи. В разі, якщо вони захочуть відвідати дитячий будинок, чи також долучитися до якихось соціальних акцій, вони можуть звертатися до громадської організації «Файне місто», і ми вже разом будемо щось робити хороше цим людям. Триватиме фотовиставка до 17 червня, вхід вільний. Після Тернополя світлини поїдуть до Івано-Франківська, Запоріжжя, Вінниці, Кривого Рогу, Сімферополя та Ужгорода.